для мінімізації заторів та оптимізації руху. На одному з найзавантаженіших перехрестів у Вінниці стартував капітальний ремонт, який збільшить пропускну здатність та мінімізує затори. Йдеться про ділянку, де перетинаються вулиці Пирогова, Зодчих та Василенка. Її вдосконалять з урахуванням інтересів усіх учасників дорожнього руху. Зокрема, будівельники облаштують там світлофори для регулювання потоку по кожній смузі руху та прокладуть нові трамвайні колії за технологією «Оксамитовий шлях». Детальніше про зміни говоримо з Максимом Кравчуком, керівником агенції просторового розвитку. Мої вітання і розкажіть, перед запуском реконструкції проводили дослідження, які його результати? Перед запуском реконструкції проводили дослідження, які його результати? Перед початком розробки проекту було проведено транспортне моделювання, яке включало розробку попередньої схеми організації дорожнього руху, а також безпосереднє моделювання транспортних потоків. За результатами цього дослідження ми отримали оцінку того, що пропускну здатність перехрестя можна збільшити приблизно на 15-20%. Що ж зміниться на перехресті? Буде дещо розширена проїзна частина дороги, і за рахунок цього буде можливість створити додаткові смуги руху, зокрема по вулиці Пирогова в напрямку центру та в напрямку електромережі, а також по вулиці Зодчих. Також буде встановлено нові світлофори, які дадуть можливість більш гнучко регулювати дорожній рух за кожною смугою руху окремо. Це дасть можливість перерозподіляти транспортні потоки з тих напрямків, які є найбільш навантаженими, надаючи їм перевагу у русі. Також буде встановлено острівець безпеки на переході через вулицю Зодчих для зручності і безпеки пішоходів. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Максим Кравчук, керівник агенції просторового розвитку. Я ж додам, що у Вінниці системно проводять дослідження на предмет пересування містом та видів транспорту. За результатами останніх досліджень мобільності вінничан, понад 50% переміщень містом відбуваються на громадському транспорті. 30-40% люди здійснюють пішки. 10-15% переміщень відбуваються на приватному транспорті і близько 1% на велосипедах та самокатах.